Богатирські ігри влаштували спецпризначенці у Кропивницькому. Так відзначили День військової розвідки, який святкують 7 вересня. Перед початком змагань кращих бійців 3-го окремого полку спецпризначення командування відзначило грамотами. Потім провели військово-спортивну естафету. 5 команд з різних підрозділів частини на швидкість збирали і розбирали автомат, перекидали шини з вантажівок, виконували вправи з гирями та перетягували канат. Також змагалися у влучності стрільби. Команда переможе отримала трофейний кубок та медалі. В команді у нас 6 чоловік, заміни немає, не дозволяють. По поводу важкості? Важкість спочатку немає, розбирання автомату, потім біжиш зі скатами. Все добре. Коли після скатів тягаєш гірі, а після гірі починаєш стріляти, то трохи вже руки починають трусити. Помімо цих змагань я займаюся спортом. І кожен день бігаю, кожен день займаюся. Ну, так як у нас в полку трошки потрібна фізична підготовка, то ми займаємося фізичним спортом. Для того, щоб військовослужбовців стимулювати, крім того, що вони здають заліки з фізичної підготовки, стимулювати їх займатися спортом, щоб вони самі відчули, побачили, над чим їм ще необхідно персонально, індивідуально працювати –